Евакуює поранених з поля бою. Вже понад рік медикиня об'єднаної штурмової бригади «Людь» Ксенія Долідзе на позовний «Буря» рятує життя наших захисників. Розповідає, була першою жінкою, яка долучилася до військового формування. Спочатку мене сприймали досить скептично. І перша фраза мого начальника при знайомстві, коли він особисто приїхав за мною до Запоріжжя, щоб відвезти в місто Дніпро, було питання, чого тобі вдома з дитиною не сидиться. Ксенія згадує, на початку працювати без налагоджених маршрутів та зв'язку було складно. Та зараз «Буря» зі своєю командою діють злагоджено, як годинник. Каже, виконують евакуації навіть під обстрілами. Іноді в мене при виконанні бойових завдань в мене було таке враження, що я є актрисою якогось бойового фільму, да? Тому що насправді за лічені секунди ти підлітаєш до точки евакуації, в тебе вже все відпрацьовано, воно все летить. Коли ми виконували безпосередню евакуацію, пішли прильоти. І я побачила, як працюють хлопці, вони не зупинились. Вони навіть в той бік не повернулись, вони продовжували евакуювати. І я це робила разом із ними. Завдання медикині – витягти пораненого з поля бою та довести його до стабілізаційного пункту. Каже, робить все можливе, аби врятувати життя кожного бійця. Ми евакуювали пораненого, осколкове в обидві ноги і осколкове в позвоночник. Кажу, давайте його тут прооперуємо. Тому що я просто стою і розумію, що осколок в спині. Медики йому витягнули цей осколок, не задіяли життєво важливих нервових скінчень. І я йому одразу ж даю перчатки, цей осколок. Говорю, на себе бусики зробиш. Буря каже, вдома на неї чекає донечка. Коли почалася повномасштабна війна, їм пропонували евакуюватися. Втім, Ксенія відмовилася і змінила поліцейську форму на тактичну. Вона каже, мама, зачем тобі та війна потрібна була? Ти розумієш, що я без тебе росту, мені так тебе не вистачає, мамочка. І це больно. І як їй об'яснити, що це не моя війна? Я кажу, Дась, це не мої обставини. Ми вважаємо, що ми праві. Треба ж якось відстоювати. Ми ж українці, доводиться. Ми ж українці. Вона каже, да, воюй, а я тебе буду тут чекати. Анастасія Потапенко, Суспільне новини, Запоріжжя.